У басейні першої спортивної школи Тернополя тренується Діана Протоковська. Дівчина розповідає, плаванням займається майже 11 років. Від 24 лютого, коли розпочалася повномасштабна війна, в басейні не тренувалася. Проте, каже дівчина, це не завадило їй стати найкращою спортсменкою на юнацьких змаганнях у Болгарії, які відбулися наприкінці серпня. Там я була дистанція 50 метрів вільним стилем, 50 метрів на спині, і отримала перші місця, і виграла кубок за найкращий результат серед дівчат. Який це результат? Це 88 очків. Це ми по очкам найкраще. Я мала змогу поїхати в Італію на декілька тижнів і тренуватися там, продовжувати. Але я повернулася в Україну, тому що мені більше Україна подобається і тому так. Але все рівно це дуже важко психологічно, тому що війна, вона дуже давить на все, напевно, що. І великий відносно проміжок часу, де багато хто не тренувався, і це було трішки важко. Старша тренерка відділення плавання Світлана Мазур розповідає, заняття для дітей майже місяць проводили онлайн. Нам присилали відео, ми коректували деякі вправи. Після того, як стало можливість тренуватися, звичайно, тренувалися на стадіоні і в залі. Басейни не працювали, була спущена вода. Тренуються плавці двічі на день, розповідає Світлана Мазур. За її словами, окрім басейну, заняття проводять і в тренажерному залі. Разом із плавцями тут займаються і волейболісти. Один із них – Владислав Безкоровайний. Треба працювати кожен день, зробляти те, що ми вміємо, і показувати свою гру. Фізичне навантаження дає прижок, силу удару. Далі у волейболістів – вправи з м'ячем. Спортсменів тренує Назарій Семетюк. Останній раз, коли проводили чемпіонат, ми його не дограли, бо через війну, але ми йшли в своїй підгрупі на першому місці. Довший час ми тренувалися онлайн на початку війни, коли почалися, а зараз вже переходимо в звичний режим. Тобто ті діти, які не за кордоном, вони займаються по розкладу. Дуже важливо, щоб хлопці підтримували свою як фізичну форму, так і технічну, технічні якості, і щоб коли дозволили, відновили змагання, щоб вони були готові до них і, звичайно, приймали в них участь. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.